Якщо ви почуєте такий звук, це дзвін в набат. Повідомлення про радіаційну небезпеку. Після такого сповіщення слід увімкнути місцеве радіо або телебачення та чекати на подальшу інформацію. Дії у разі радіаційної аварії. Перше – перебувайте в укритті. Друге – слідкуйте за офіційними джерелами інформації. Третє – обережно зніміть верхній шар одягу. Четверте – якщо є можливість, прийміть душ із милом. П'яте – одягніть чистий одяг. Безпека води та харчових продуктів у разі радіаційної аварії. Офіційна влада повідомить, якщо водопровідна вода стане безпечною. Перед відкриттям протріть харчові контейнери вологою серветкою. Водопровідна вода може використовуватись для побутових потреб і купання. Харчові продукти та вода повинні зберігатися у герметичних контейнерах та пляшках. Харчові продукти та вода з холодильнику або морозильної камери є безпечними.